Нардеп Савченко в СБУ рассказала о своей поездке в Донецк. На большинство вопросов отвечать отказалась. Глава СБУ Василий Грицак сообщил, что поездка Надежды Савченко на переговоры с боевиками так называемых ДНР и ЛНР не была согласована со Службой безопасности Украины. Сейчас следователи собирают материалы, и в скором времени, допускает Грицак, Савченко будет объявлено подозрение. Ніякої спецоперації, в крайньому разі, до якої могла бути причетна Служба безпеки, не було. Вона цю поїздку не погоджувала ні з ким з органів державної влади, в тому числі і з керівництвом спецслужби національної. Я більше скажу, я не можу схвально поставитися до її перебування на цій території. Я уявляю, якби хтось з наших бійців АТО просто поїхав туди, хлопців з Альфи або з інших якихось добробатів, де їх би на шматки порізали там і залишили. Я ніколи не повірю, що перебуваючи там, що це булося без благословіння різного роду кураторів, в тому числі на Сході, не на Сході, з території нашого східного сусіда, по-простому кажучи, з Москви.